У Донецькій області загострення. В Ясиноватському районі поблизу із населеними пунктами Васильівка і Крута Балка від 8 червня пролунало 40 вибухів. Про це повідомив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова ще 3 поранених за добу. Медики підкреслюють, у двох бійців поранення дуже серйозні. 29-річному Євгену у Крутій Балці вибухом відірвало обидві ноги. Він багато годин провів на операційному столі. Уламки зачепили грудину, у брушній порожнині 6 уламків. Уражені також стегна і плече, вибитий лікоть. 31-річний Михайло, якого поранили у Золотому, також не при тямі, в нього понівечене обличчя, важко травмована голова, у мозоку інородні тіла. Постраждав живіт. Третій, Павло, вже у свідомості. Ураження обличчя і шиї загоюються, життю вже нічого не загрожує. Ампутаційне таке ранення, отрив нижніх конечностей по рівню голені. Крайне тяжелое ранение с потерей крови. И в настоящее время все настроены спасать ему жизнь. С 12 часов мы от него не отходим. Ранение живота, тяжелейшее ранение живота. Весь кишечник побит осколками. Ну и пневмоторакс. Мы надеемся, что он обязательно придет в сознание, выживет.